А час між новинами присвятимо Криму. Поки що тимчасово окупованому. З нами Таміла Ташева, постійна представниця президента на півострові. Таміла, вітаю. Добре здоров'я. Я почну розмову з вчорашньої новини про те, що Національна рада з питань телебачення і радіомовлення відновлює своє регіональне представництво в Криму. Тобто детальніше про це, звичайно, з насрадою ліпше говорити, але це наштовхнуло мене на думку почати розмову з того, а як в Криму люди дізнаються про ситуацію в Україні, про війну, тому що російський контроль там тотальний. Це треба визнати. Інформаційний так само. Чи є якісь шпарини, через які наша інформація доходить до півострова? Ну, насправді дуже складно, да, і починаючи з 2014 року, зрозуміло, там незалежних медіа немає, є там окремі журналісти, верніше громадські журналісти, які там працювали, висвітлювали суди і так далі. Але якщо говорити про інформацію, яка з материкової України туди поступала, то було три канали. Перше – це середні хвилі радіо, воно добувало туди, але після повномасштабного вторгнення це дуже складно, тому що передавачі, в тому числі, які були на Чонгарі і так далі, вони були зруйновані. Супутник. Багато людей в Криму досі мають супутникове телебачення. Відповідно, якщо в них налаштовані на українські телеканали, то це можна якби робити. І інтернет, звичайно, що. Тобто, здебільшого, люди читають там телеграм-канали, обходять VPN, заходять на українські сайти і так далі. Тому, насправді, дуже важливо телеграм-канали і так далі розвивати. Я розумію, що це ресурс такий для нас, ми спірний, ну, називаємо так. Російські так. Власники, абсолютно. І підозра в співпраці з ФСБ обґрунтована, до речі, абсолютно, підозра. Абсолютно, але іншого можливості для донесення інформації, на жаль, немає. Тут, якби, звичайно, важлива дуже роль регулювальників, да, регуляторів, дуже важлива роль якби держави в тому, щоб розуміти, що нам потрібно цю інформаційну реінтеграцію здійснювати. Бо припустімо, там завтра, післязавтра ми Крим звільняємо. Да? Зрозуміло, що одразу одномоментно всі медіа там не з'являться. Відповідно, нам потрібно вже готувати цю всю інфраструктуру, яким чином нам швидше цей процес запустити доступу до інформації, бо буде відповідно брак інформації одразу після звільнення, а нам потрібна там верифікована максимальна інформація. Ну, але у нас дзеркальна ситуація, ми так само мало знаємо, що відбувається в Криму. У нас немає своїх якихось постійних каналів звідти. Абсолютно, абсолютно. Я про це і говорю, що оці громадські журналісти, які там працюють, яких затримують і так далі, да, понад 15 журналістів громадських вже затримані, вони здебільшого, звичайно, що розповідали про судові процеси. Але от про звичайне життя в Криму у нас інформації якби набагато менше. Якби ми, наприклад, отримуємо інформацію здебільшого від наших небайдужих українських громадян, які нам якусь інформацію постачають. Да. Так само я знаю, що там розвідка там певну інформацію, в тому числі від громадян, отримує. Але, звичайно, що це цього недостатньо. Або ми аналізуємо окупаційні ресурси і робимо вже якісь переосмислення того, що вони написали. Припустімо, якщо вони пишуть про туристичний сезон, який там дуже активний і так далі, ми потім починаємо аналізувати ресурси. Так, от я хотів якраз спитати, бо поліз дивитися, що росіяни пишуть про Крим, і у них зараз така картинка, що зі сторони Росії черга на Крим. Кримський міст з туристів, просто величезна черга, всі їдуть на рекреацію в Крим. Так, так. Ну, це абсолютно. Що ваші джерела на півострові розповідають про туристичний сезон, який теоретично мав би бути зараз на піці? В розпалі, да. Немає туристичного сезону з огляду на багато причин. Перша причина – це війна. Всі люди розуміють, що всі прильоти, які відбуваються, Керченський міст, Джанкой, Севастополь, під Сімферополем і так далі, їх можуть не оминути, да? Тобто вони переживають за це. Якщо ми говоримо про те, що є відтік людей, особливо російських громадян з Криму, про які якби туристичний сезон може йти. Це перша, звичайно, головна причина. Друга, після повномасштабного вторгнення доступ до Криму, він ускладнився. Раніше були оці нелегальні перевезення літаками, зараз якби авіасполучення ж з Кримом немає з Російською Федерацією. Відповідно, єдиний шлях – це фактично або так званий сухопутний по захоплених територіях зараз на даний момент українських, да, або через Керченський міст. Керченський міст дійсно дуже завантажений, особливо після того, як були там прильоти, вони ж до кінця повністю не відновили пасажиропотік, який раніше був, да, до моменту прильоту по мосту.
відповідно, там черги величезні, там 10 кілометрів становлять черги. Вони там встановлюють додаткові пункти перевірок. Це в тому числі ж пов'язане з тим, що вони бояться, що диверсійні якісь групи будуть на територію півострова, да, потрапляти. Відповідно, перевірки, відповідно, ускладнення проїзду і довгі черги і так далі. Зараз вони звітуються про те, що от вони додаткові пункти перевірок там ставлять. Але що свідчить про те... Це для туристів. Абсолютно. Але що свідчить про те, що туристів там нема? 2,5 мільярди рублів виділено з російського бюджету для дотації для туристичної галузі. Якщо готелі не будуть заповнені, відповідно, принаймні покривати заробітну плату для працівників мінімально, да, на це йдуть от гроші. Тому якби нема. І, в принципі, вони самі звітуються, що на 40% впали ціни на готелі. Да, на відміну від, наприклад, того Краснодарського краю. Перше на моїй пам'яті, що в Криму подешевшало відпочивати, так? Влітку, от власне. Mm-hmm. Тоді, коли місць не було, якби ліжко місця ці продавали там і так далі, то зараз, да. Тому немає туристичного сезону абсолютно. І, звичайно, що ми, коли аналізуємо цю всю інформацію, ми ж беремо для аналізу дуже багато різних факторів. Та? І те, як люди туди приїжджають, і заповненість або оренду на сайтах оголошень, та? І так далі. І ми потім приходимо до висновку, що от є інформація, яку вони говорять, а є інформація, яку ми проаналізували і входимо до реальної картинки. Таміло, я, чесно зізнаюся, мені в пам'ять врізалася ваша фраза з минулорічного одного інтерв'ю про те, що після звільнення Криму нам треба буде приблизно 50 тисяч чиновників мати на посадах тільки в звільненому Криму. Це величезна кількість. Я її традиційно навожу як одну з потенційних проблем, яка постане перед нами після звільнення територій. І тут теж днями новина про те, що ця справа почала рухатися, і Національне агентство з питань державної служби відкрило реєстрацію для охочих стати цими чиновниками. Тобто можна заповнити анкету, якщо ви потенційно плануєте, то ви можете подати свою заявку, і вас візьмуть цей кадровий резерв. Є люди, які вже заповнюють ці анкети на сайті Національного агентства з питань державної служби з прицілом саме на роботу на півострові? Є. В мене в півстрічки моєї кримської, де, якщо говорити про кримську бульбашку, вже позаповнювали, це достатньо відомі люди, позаповнювали ці анкети, прийшли якісь тестування і так далі, ми приходили листи, що їх зарахували. Насправді, дуже важливий проєкт, це експериментальний проєкт, який ми робили спільно з Міністерством з питань реінтеграції, Нацагентством. Потім, трошечки пізніше, доєднається ще Міністерство освіти і науки і Міністерство охорони здоров'я. В них будуть свої реєстри окремі, тому що ну, це специфічні якби, да, галузі, відповідно, вони самі мають оперувати цими реєстрами. Але що цікаво в цьому націвському Нацагентства реєстрі, так, що туди можуть треба подавати... Вибачте, уточнювати, бо звучить як натівському. Так. Національне агентство державної служби, в їх реєстрі, що туди можуть подаватися як державні службовці діючі, так в тому числі люди, які не мають жодного стосунку до державної служби. Тобто абсолютно будь-хто охочий, у кого є там потрібні кваліфікації. Вони можуть вибрати собі галузь, в якій вони хочуть працювати. Умовно, економіка, юриспруденція, там освітня галузь, культура там і так далі. І це дуже важливо, тому що для нас важливо, щоб не лише державні службовці діючі мали таку можливість, а, наприклад, внутрішньопереміщені особи з Криму, які мають дотичність до Криму, або, наприклад, військовослужбовці, які мали в попередньо цивільні спеціальності, які там вже стали ветеранами, можливо, да, війни цієї, там, після поранення або чогось, хочуть повернутися в мирне життя, відповідно, дати їм таку можливість. Тому дуже, мені здається, правильно, що ми вже зараз це почали робити. Це експериментальний проєкт, ми подивимось на перші результати, думаю, через кілька місяців. Але ключове, що після відновлення контролю над Кримом, керівник військової адміністрації робить запит до Національного агентства, або до МОНу, або до МОЗу, і, відповідно, говорить, нам потрібна така-то кількість, припустимо, вчителів на нашу, якби, на наш регіон, да, на територію Криму. Там відрядіть, покажіть нам анкети, щоб ми могли з ними працювати. Ну, це хороший приклад завбачливості державної служби про тих, хто буде опікуватися звільненими територіями, а не тоді, коли їх звільнять, починати думати, а що тут тепер робити далі. Але все-таки мене трошки лякає оця цифра, 50 тисяч – це велика кількість людей.
І їх має бути ну, не один в один, тобто це має бути більше людей з анкетами, щоб був варіант вибрати. І звідси випливає моє наступне запитання. Чи є хоча б приблизні оцінки, скільки людей готові повернутися з тих, хто виїхав з окупованого півострова від 2014 року? Знаєте, Вадим, складно сказати, тому що ми ж не розуміємо, яким чином буде Крим звільнятися. В плані, що буде після того, як російські війська умовно будуть виходити з Криму. Якщо це буде абсолютно зруйнована інфраструктура, да, звичайно, що момент повернення людей на територію півострова, він буде відтягнутий, ми ж це розуміємо. Якщо це більш-менш буде ситуація стабільна, відповідно, я думаю, що людей буде повертатися більше. Я не є репрезентативною людиною, але в мене дуже багато людей, які готові вже їхати, ну не вже, звичайно, да, але одразу після звільнення території їхати туди. Але, звичайно, що тут має бути стимулюючі різні програми. Ну, припустімо, якщо ми запрошуємо державних службовців туди або взагалі будь-кого охочих, ми маємо надати їм безпеку. Звісно, що да, це посилені заходи безпеки мають бути. Це має бути більша зарплата. Ми ж це розуміємо, да, що працювати на такій території трохи складніше, аніж в умовному Львові і навіть Києві. Да. Відповідно, такі заохочення теж мають бути. І звісно, що мають бути окремі там навчальні програми і так далі. Над цим ми теж працюємо для того, щоб навчити тих людей, які хотіли би туди їхати. Тому це певний комплекс таких речей, які ми маємо забезпечити для того, щоб стимулювати людей їхати туди. Мене вселяє оптимізм, все-таки ця передбачливість, тому будемо тримати руку на пульсі. Дякую, що знайшли час для ефіру. Таміла, Таміла Ташева, постійна представниця президента тимчасово окупованому Криму, була гостею нашої розмовної студії.